Вони усміхнені, проте скромні, а в очах заледве помітне занепокоєння. Це студенти третього курсу юридичного факультету Франкового вишу. Перед входом до прокуратури їх вітає екскурсовод. Зустріч розпочинає із цікавинок про історію будівлі. Дівчата ж роблять селфі. Найперше студентів заводять до зали історії правосуддя. Тут екскурс про закони різних часів. Тоді був Конституційний суд, виходило до князя. Якщо князь не міг визначити, правий чи ні, тоді була вища інстанція, так званий Божий суд. Студенти кажуть, хоч і прийшли у професію шукати справедливість, та неймовірний антураж потенційного робочого місця додає запалу в очах. Була така, одразу відчуття величності, коли ти на все це дивишся, такі великі стелі. І потім вже, коли ти побачила якихось приємних людей, взагалі познайомилася вже з тими місцями, кімнатами, то вже легше стало. Бути прокурором – це визначна і сильна така ніша, оскільки відповідальність висока, оскільки ти працюєш не просто з паперами, з документами, ти, власне, працюєш із людьми. Прокурори віджартовуються. Раніше побачити, як працює їхнє відомство, можна було хіба що отримавши повістку. Той, хто приходив на допит або якусь слідчу дію, він не мав часу і бажання милуватися вітражами. Тому, відповідно, зараз, я думаю, таку насолоду зможе отримати кожен. Прокуратура вперше вирішила відчинити свої двері для всіх охочих. Записатись на екскурсію силовим відомством згодом можна буде на офіційному сайті. Олег Янков, Вадим Пшесмецький, «Правда наживо», телеканал НТА.